Можна об'їхати весь світ, можна пробувати різні екзотичні страви, а також об'їдатися згідно популярній зараз системі All Inclusive. Але настане час, і ви зрозумієте, що вам шалено хочеться справжнього українського борщу, а також велику миску вареників. І це не дивно, бо українська кухня – найкраща кухня на світі. А страви, приготовані добрими хазяйками, то справжнє задоволення. Після довгого вікенду, проведеного у Сєвєродонецьку, ми вирішили відпочити у ресторані української кухні. Все як вдома. Це, мабуть, основний принцип ресторану «Рідна хата» у Сєвєродонецьку. Це розпочинається навіть із самого інтер'єру. Гості опиняються у справжній селянській хаті, де гостинні хазяї вас із радістю приймуть та нагодують. Кожний куточок рідної хати нагадає про традиції, історію українського народу, яких дрібничок тільки немає в інтер'єрі. Сюди можна приходити просто як до музею. Предмети народного побуту, колекція музичних інструментів, старовинний одяг, прикраси. У нас ресторан-музей. Все вещи мы покупали на выставке ярмарок, ездили по деревням. У нас много вот таких старинных корзин, разных музыкальных инструментов, рушников, вышитых скатертей. Отже, ми відчули себе тут як у далекому дитинстві, нібито приїхали у гості до рідної бабусі. Звичайно, для рідних людей на стіл все найкраще. У меню ресторану дійсно, чого душа забажає. Все свіженьке, як то кажуть, щойно з печі. У першу чергу, то, звичайно, традиційні українські страви. У нас традиційна українська кухня. У нас дуже вкусний борщ з пампушками, з чесноком, капусня в хлібному горшочку, соління всевозможне, сальцо різних видів, вареники всевозможні. У нас багато наших фірмних напитків. Там хріновуха, медовуха, квас, узвар. Це все готують наші повара. Що таке добрий ресторан? Звичайно, все одразу. І смачна кухня, і затишний інтер'єр, і уважне обслуговування. Все це є у рідній хаті. А ще співробітники ресторану вигадують різноманітні заходи, щоб постійно дивувати клієнтів. У нас така команда, яка дуже переживає за те, щоб гості, які к нам прийшли, у нас покушали, к нам обов'язково повернулися. У нас акції, якщо день рождения, у нас є скидка, у нас йде подарок кальян. У нас скидки, наприклад, там заказали какое-то м'ясо, йде 200 грам подарок вина на вибір гостя. Дітям подарки, карандаші, розукрашки, шари. Ми організовуємо праздники, дітські праздники, даримо тортики. Традиція нашого ресторану – наливати гостям на пасашок, щоб к нам обов'язково повернулися. Отже, рідна хата, затишний відпочинок, дитячі свята, банкетне обслуговування, а також дуже зручна послуга – доставка страв на замовлену адресу. На пасашок?